добрий вечір. Сьогодні ми прямуємо на студію «Сонцесвіт» записувати пісню «Лети». Пропишемо гітарки, і Юрчик запише вокал. Хто ще не знає, пишемось ми на студії «Сонцесвіт», тому хто мріє про першу платівку, чи свій перший альбом, чи першу пісню, рекомендуємо. Дуже по-домашньому приємну студію в центрі Києва. Чому ми пишемось на «Сонцесвіт»? Тому що там завжди дуже крута атмосфера. Досить конкурентно-спроможні ціни. І талановитий звукорежисер. Аранжувальник. Людина оркестр Іван Лузан. Знаю, що ти граєш в цій пісні. Ну, воно ж записано каряво. Так і записано каряво. Ні, та так. Остання голова, остання ноту. Ага, оце от. Головне цю ноту сиграє. Ми можемо зробити поп-мікс взагалі. Поп-поп-рок. Потом. Супер-поп. Да. Ультра-поп. Так, сейчас. Давай еще одну. Удар канцерогенами по печени. Все, нема, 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 нема. Один, два, три, чотири, та з'явився, гей! Давай попробуємо. Да, зараз просто для проби. Щоб зорієнтуватися, чи все окей? Ну да, да. Да. Юр, тобі не треба метроном? Ну давай, окей. Часом, що це все просто так.
брата не треба. От. І було б кльово, мені здається, більш експресивно. Не сам ні ти, ні я, і в метушні здається мені часом, що це усе просто так. О, так значно краще. Однозначно. Ще послухай, послухай. Сонце світить нам. Тут? Ну, тут, да. Бляха, не треба було брати дихання. Чи де? Ну, да, то есть... Сонце світить нам. Я ж капну, і думаю, я десь неправильно. Давай ще раз. А ти лети, лети, хай дощ іде, і сонце світить нам. Я сам обрав свої світи, чи все ж таки не сам? Мені болить у грудях там, де бореться життя. Не спи, життя не сон, а ти його дитя. Та вечора ми нарешті закінчили запис гітар та вокалу. 6 годин безперервної роботи, але все вдалося. Скоро буде хітяра, чекайте. А поки що купуйте квитки на концерт. Будемо раді всіх бачити.